Зовсім скоро центральні вулиці Бердичева звільняться від мотоциклів та мопедів. Цю новину повідомив на останньому засіданні виконавчого комітету начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Повійчук. Відповідне звернення до міськвиконкому, інформував, надійшло від правоохоронців, керівників Бердичівської міліції та відділення ДАІ Бердичева та Бердичівського району. Звернення розглянули члени комісії з питань безпеки дорожнього руху. Зрештою, його було вирішено підтримати. Планується встановити дорожні знаки на вулиці Європейській, де буде перекрито рух від вулиці Фрунзе до площі Соборного. Так само по центральній вулиці міста Пожитомирській планується перекрити рух мопедів і мотоциклів від перехрестя з вулицею Шоломалейхіма до площі Соборної. Відповідно, будуть встановлені дорожні знаки з другорядних вулиць, щоб убезпечити в'їзд на центральні вулиці мопедів і мотоциклів. Відреагували у Бердичеві на ще одне звернення, цього разу від населення. І стосувалося воно проїзду великовантажного транспорту. Незабаром вантажівкам вагою понад 10 тонн заборонять курсувати шляхом від вулиці Червоної у бік підприємства РІФ. Для цього планується встановити три дорожні знаки. Буде встановлений знак біля будинку 1 по вулиці Червоній із забороною повороту праворуч. І буде встановлений знак біля 70-ї колонії з поворотом забороною наліво. І так само на перехресті Червоної Серафімовича вулиці просто буде встановлений знак про заборону в'їзду великовантажного транспорту. Відповідно, згідно правил дорожнього руху, звичайно, що будуть пускатись великовантажні автомобілі для потреб, наприклад, того підприємства, де воно розташовано в дії дорожнього знаку. І ще одне доручення отримали в управлінні ЖКГ від Бердичівського міського голови. Василь Мазур розпорядився вивчити можливість облаштування у Бердичеві велосипедних доріжок. Тож у відомстві Олега Повійчука розпочали аналізувати, як велосипедне питання вирішується у країнах Європи та українських містах. З Європою, зауважують, все зрозуміло. Велосипеди слугують там повноправними учасниками дорожнього руху вже понад півстоліття. Бердичеву ж треба врахувати українську специфіку, тож наразі вивчається досвід сусідньої Вінниці. Зважуються всі за і проти, говорить начальник управління, так, щоб і безпечно, і комфортно. І для велосипедистів, і для водіїв авто, і для пішоходів.